Не треба поки що. Якщо з'явиться пішки. Я маю тримати відкрити? Не знаю, я зараз ще буду мастити цим клеєм. Ось я тебе цей палець мастити. Ну, може просто розсипатися та клею буде тримати. Ну, не знаю. Тому знаєш, якщо воно розсипеться, то розсипе клей. Ну, обсипеться, розсипеться, обсипеться. Та клей приклеює оце. Я не приклею, якщо він десь замеже, то склад. Я ще не знаю, що це я за клей у Польщі купив. Чи він стане білим чи ні, тобто прозорим. Може він білим залишиться. Якийсь він підозрілий цей клей. Дальше. Підписати. Мені залишилося копійки. Підписати назву твору. Ну, тому що червоного кольору не треба, тут сірнички червоні. Завжди можна
Я завжди можу виміти це напруга, там, де є кордони. Ні, це не треба. Просто потільки знаєш. Коричневого. Коричневого теж не треба. Просто цікаво є. Це маршрути, різні маршрути різних людей. Це того свого роду як замок. Застіпка. Не хочу малювати вона. Хочу на неї новою вставати. Може хто писати ще один, це хто не відповідає? Можливо, це люди, скупчення людей, протилежності, кордони, які розділяють і об'єднують людей. О, ще, ще. Ти ще другий картон під ліжком, що ще другий робити? Це другий під ліжком, це третій. Ну, тягни там той тоді, той, що під ліжком. Не роздирай, ти ще я не маю, що вже жодно. Ви там той скоші використати. Ось там під ліжком моїм. Ну давай це. Тут номер один, номер два. Третій картон. Триптих, би вам треба зробити. Ну. Так. Але давай я малювали. Ну, ще ні, точно ще не малював. Ось так. Ногою. І треба тут. Потім заходиш полягати спати. Не треба тут тепло. Ставку спати. Стекло. Відбиток ноги. Тепер треба цей шнурок повторити. Що воно не витискається? Це тепер треба наклеїти. Що воно тепер не хоче клеїти? Та воно там лежало. Ай-яй-яй, тепер воно так не хоче. Ну і не мусу. Ці копійки одним словом туди треба наклеїти. Так, твір готовий. Залишилося підписати. Так. То є один з трьох. То є два з трьох. Але на кордоні мене спитають підтвердити автор, що ти їм паспорт покаже. В паспорті в мене ось так було.
Авторов я залишив на підлозі. Їдемо звідси, Авторов лишиться. Що тут було написати? Ось є. Це все, рамку, фон, щоб ці вікна заграли. Не знаю, що ти дірка маєш зробити. Екрани ставити, то, наприклад, характери, можете екрани такі собі творять. Такі, типу, ну, абстрактні. А, три планшетики, хороша ідея. Щоб тих три планшетики відео було, відеоарт. Наприклад, там, годинок, якийсь там, там. Один, другий настрій, третій настрій. Там фільм документальний, тут художній, тут години. Або три різні годинники, три різні часові пояси. Або просто, щоб планшети були, люди собі включали відео, яке хочуть. Чи мобільні телефони. Ні, щоб ви якесь дали. Ну так і так може бути все. Я правий, ти правий. Ну то воно добіч, якщо візьмете чуже, то хтось візьме цей. Тобто в одному випадку я свою емоцію висловлю, я як автор, повний автор. А в іншому випадку, якщо я дозволяю людям включати відео, яке вони хочуть, то це вони будуть співавторами цього твору інтерактивного під час виставки. Воно може бути собі не в тему. Це до чого буде тема, назва, якщо буде наш сенс. Ну, кордони проходять не тільки між державами, але між людьми. І кордон між добром і злом проходить всередині кожної людини. В її свідомості, в її поведінці. Ну, типу, за що не озвучили тему наступні вашесті? Я не знаю. Ти мене провокуєш. Ну, як інакше, якщо не робити виставки. Ось так зробити. Можна робити такі кінецькі дітей. Зачай. Шли в медіа. Так, ну, так, зробити виставки.